питання небойових втрат, на жаль, вже потребує не тільки контролю Генерального штабу Міністерства оборони, а, мабуть, нашого контролю. Саме тому я, як голова Комітету питань оборони і безпеки, прийняв рішення розпочати наш комітет в середу о 15:00 саме з розгляду тих питань. Питання небойових втрат, питання дисципліни і питання інциденту на Рівненському полігоні. Завтра на цьому полігоні проводиться слідчий експеримент з підривом міномета. І я думаю, що клікуші, які чомусь себе називають експертами у цьому питанні, повинні звернутися або в секретаріат нашого комітету, або до міністра оборони. Я знаю позицію Міністерства оборони, воно абсолютно хоче публічно і прозоро провести всі ці слідчі дії. Я звертаюся до засобів масової інформації, звертаюся до всіх фракцій, до всіх колег. Якщо є бажання, дайте до відома і прийміть участь завтра в випробуваннях натурних слідчого експерименту на полігоні і приходьте на комітет.